Завтра, сподіваюсь, буде розглядатися закон 4772, який дає можливість до об'єднання громад, до об'єднаних громад без проведення додаткових виборів голів об'єднаних територіальних громад. І сподіваємось, що він такий буде, депутати зрозуміють, що альтернативі децентралізації, альтернативі розвитку місцевого самоврядування в нас в державі немає. Ті громади, які об'єдналися, вони ніколи не хочуть повернутися назад. Вони побачили переваги, що разом з бюджетною децентралізацією з'явилося більше можливостей в реалізації тих завдань, які ставлять сьогодні люди. І разом з збільшенням фінансів, треба розуміти те, що збільшується відповідальність тих громад, які йдуть на об'єднання. Не можна розглядати децентралізацію лише те, щоб збільшилось місцеві бюджети. Отримати більше грошей, а не відповідати ні за що. Так не буває, так буває лише в казках. Разом з тим, якщо передається більше повноважень, більше фінансів і передається більше відповідальності. Це треба розуміти однозначно. А то так, знаєте, дайте мені більше грошей, а відповідальності ніякої. Це неправильно. Що стосується питань по бюджету саме наступного року, є певні застереження, є певні нюанси, але я думаю, в процесі його розгляду і в процесі доопрацювання вони будуть максимально враховані. Я абсолютно підтримую те, що, наприклад, утримання органів, точніше, утримання комунальних закладів, має енергоносії і так далі, має відповідати місцевий бюджет. Тоді він буде зацікавлений в тому, щоб менше і замінити, зробити утеплення, енергомодернізацію і так далі. Якщо він буде чекати грошей тільки з Києва на ці функції, то ніколи в нас не буде енергоефективності. Тому це реально треба підходити. Я кажу вам, це як практик, який пропрацював більше двох десятків років в місцевому самоврядуванні.